Вірус Петя знову може активізуватися, попереджає діловий канал «Ліга Закон». Діловий портал «Ліга Закон» попереджає про можливі кіберзагрози у святковий період. У період знакових для України свят, Дня Конституції, Дня Незалежності, а також у вихідні, часто активізуються зловмисники. Так, це було у 2017 році, вірус Петя та його різновиди, і 2018 роках. Відповідно, є ймовірність, що так буде і в 2019-му. У зв'язку з цим у святковий період із 27 до 30 червня рекомендується кожній компанії, держпідприємству, органу влади, а також усім користувачам перейти у режим посиленої кібербезпеки та звернути особливу увагу на фішингові різновиди загроз.